Всім доброго дня. Ви на каналі у Світлани. Дякую, хто завітав, хто залишився, хто переглянув мої відео до кінця. Дякую за підписки, за коментарі. За все дякую. І вітаю вас з великим святом, з Миколаєм. Нехай Миколайчик нам принесе багато щастя, радості, миру, злагоди, терпіння, скорішої перемоги, щоб всі були здорові, щоб все було всіх добре. Дивіться, яке сонечко, який гарний день. Дуже гарний день. Я не можу, дивіться, налюбуватися. Який гарний день. Вітру немає, морозець, мінус 12, тихо, спокійно і сонечко. Ось так-то. Я біжу зараз в лікарню до лікаря. Треба Ігору цілий набор ліків. Я їх так не можу купити, так мені треба їх виписати. Перш купити. Ну і так. День сьогодні, звісно, просто красота. Дякувати Богу за такий день, щоб він був спокійний. Дуже гарний день. Іду, завітаю всіх. Сьогодні в мене вихідний. Я вже йду додому. Ще я справилася, перевідала своїх хороших знайомих, всіх, була в лікарні, отак-то, буду менше болтати, щоб не було до чого причепитися людям деяким. Хотіла розказати, але не буду нічого розказувати. На що воно? Цікава історія. Я вон, накупляла всього. Подаруночки накупляла багато. То подарувала тим людям, кому треба зробити подаруночки. І ще додому йду. Подарую хлопцям. Купила ще дуже три кружки, але дві подарувала, одненьку несу. Дві купила по 69 гривень, а одну дають у подарунок. І це ціна дуже класна. Покажу вам, яка потім кружка. Отаке. Ігор десь побіг купляти собі щось. Подаруночка на Миколайчика. Віталік вдома. Сьогодні мої колеги ніхто не стоять. Тільки там одна з рибою. А Сашко не приїхав. І Наташка не стоїть. Дивіться, яке небо гарне. Дуже гарно. Таблеток набрала куча. Не знаю, чи це я казала, чи це я не казала. А там ще треба мені одні на телефоні в мене. Код, усе, ну я їх не можу взяти, тому що щось там система в аптеці не працює, дали номера, дзвонить, потім прийти їх купити, тому що я їх так взяти не можу. Що купити, а що? Так, по рецепту. Коротше, затарилась, уже Ігору буде. Я думаю, на місяць йому буде. Таблетки дуже дорогі, там, по-моєму, чи 500, чи 700 гривень. Я дві упаковки брала, одна упаковка. Вони то 700, то інший раз по 500. Дуже дорогі. Взяла дві упаковки. Добре, що. Є і лікарі від Бога, які і посоветують, і скажуть, і медсестри. Дуже добре. Ну, правду пишуть, що добрих людей більше, як поганих, все одно. Все одно добрих більше. Так, я доходжу вже до хати, виключаюся.
Зараз я вам покажу, що я купила. У мене капусточка стоїть. Бачите, це вона в мене така ця смачна. Я попробувала капусту, якби ви знали. Вона біленька, бачите? Біленька. Це просто, що кетчуп чилі, він же ж такий красноватий. І тейру солту. Ще до огірочки були. Яка ж вона добра. Якби ви знали. От у вас залишається розсол, то ви теж не викидайте. Може, з огірків класний є розсол теж. Капусту туди. Я так берусь і пробиваю. Бачите, ну, я вже взяла трохи наоборот. Думаю, як. Бачите, пуста. Брала ще з собою, ми їли там. Отак дуже добре, я так роблю. І вона вже прокисла. Вже, вон, бачите, є такі, як булечки. О! Клас! Зараз я вам покажу, що я купила. Ось так хочу поставити, щоб вам було видно. Так. Дивіться, який гарний калач. Ще калачів не було. Ну вже яка красота. Дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота. Бачите, який калач? 26 гривень. Тож мені дзвонить. Наташка дзвонить. Калач різдвяний. Так. Нічого не купляла. Майонез, масло, капуста по 29 гривень, пшено щось по 22 з копійками. Так. Огірочки гарні такі, по 63, по-моєму. Брехало трохи вам ціни, звісно. Шоколадки теж вітала, купляла. Шоколадок багато. Ось такі гарні з горішками. І ось таку брала шоколадку. Ось так. Зараз я вам покажу кружку. Комусь буде з хлопців. Я поскладала. Вона щось неправду вам сказала за таблетки. Обдурила Світлана. Фокусируйся. 660 гривень. 661 гривень. 662 гривні. Баколочки. Я купила дві. Так, ще ось купила. Глітосер ще собі взяла. Азаліптол. І ще мені треба забрати азаліптол і забрати карбоазепін. І ось така красива кружка. Дивіться, я дуже люблю такі. Дві я подарувала. Я куплю. Якщо захоче ігорочок, хай буде ігорочку. Хай буде Віталік, бо бачите, Віталік мені тоді таку купив. Такі я подарунки їм зробила, нехай вибирає. Ще Ігор забрав гроші і пішов собі подарунки робити, які він хоче. Це такі справи. Так що, всіх зі святом. Це я чай рано готувала, так він і стоїть. Думала йти. Ну, на базар я не пішла. Ну, такий вже гарний цей калач різдвяний із Новим роком. Дуже гарний.